На тлі конкуренції, яка стрімко зростає з боку китайських брендів, Volkswagen вирішив діяти більш прагматично і по-німецьки системно. Використовуючи власну інженерну базу, технології та виробничі потужності, компанія переглядає підхід до електромобілів саме для європейського ринку. У самому Volkswagen вважають, що доступний електромобіль, повністю розроблений і зібраний у Європі, це один із ключових аргументів у боротьбі з агресивним ціновим тиском з боку Китаю. Саме тому вже в найближчі пару років на нас чекає ціла хвиля нових та оновлених електричних моделей від Volkswagen Group. Однією з перших новинок на ринок вийде зовсім новий ID Polo – субкомпактний електричний хетчбек, створений з прицілом на масового покупця та розумну ціну. За обіцянками компанії ID Polo вийде на ринок в першій половині наступного року. Стартова ціна в Європі становитиме від 25 тисяч євро. А це вже серйозна заявка для ринку Європи, особливо з урахуванням того, що зараз у цьому сегменті впевнено почувається Renault 5. При цьому проєкт вже знаходиться на фінішній прямій. ID Polo проходить фінальні випробування, а повноцінна прем'єра відбудеться найближчими місяцями. І попри те, що автомобіль ще офіційно не представлений, Volkswagen вже розкрив частину технічних характеристик нового електричного хетчбека. Тому логічне питання напрошується саме собою. Що саме запропонує німецький бренд покупцям за ті самі 25 тисяч євро? І наскільки ID Polo зможе дійсно конкурувати з уже усталеними гравцями ринку? ID Polo побудовано на новій платформі MEB+, від концерну Volkswagen Group, розробленої спеціально для компактних електромобілів початкового рівня. І тут варто відмітити, щоб скоротити витрати та прискорити весь процес, ключову роль у розробці платформи та шасі довірили дочірньому бренду Cupra. Саме вона очолила інженерну частину проєкту. Ця архітектура стане спільною одразу для кількох майбутніх моделей – Cupra Raval, ID Polo, а також компактних кросоверів ID Cross та Škoda Epiq. Більше того, всі ці машини випускатимуться на одній виробничій лінії на заводі Seat в Іспанії. При цьому Volkswagen окремо наголошують, незважаючи на загальне технічне ядро, ID Polo відчуватиметься саме як Volkswagen і зовні, і за налаштуваннями шасі, і характером управління, тобто зі звичним балансом та передбачуваністю. Хоча новий електричний хетчбек поки ретельно приховують під яскравим камуфляжем, деякі деталі все ж таки добре зчитуються. Вже зараз видно, що дизайн ID Polo дуже близький до концепту ID2All, який став для нього відправною точкою. У зовнішності легко вгадуються класичні елементи Volkswagen – масивна задня стійка, чітко окреслені колісні арки і спокійні вивірені пропорції. Налаштування підвіски – ключова відмінність невеликих електромобілів Volkswagen. Передні стійки Макферсон оснащені новими амортизаторами та опорами стійок для поглинання нерівностей без шкоди для жорсткості в поворотах. Ззаду невелика торсіонна балка отримала пасивний демпфер вібрацій та нові підшипники спрямовуючих напівосей для покращення плавності ходу та зниження шуму. На всіх 4 колесах пропонуються дискові гальма, а нова система гальмування все в одному поєднує гідравлічну систему та систему гальмування по дротах в єдиний блок. Усі варіанти ID Polo будуть оснащені нещодавно розробленим силовим агрегатом AP290, який розташовуватиметься виключно спереду. Іншими словами, електричний хетчбек, включаючи заряджену версію ID Polo GTI, вихід якої заплановано на 2027 рік, буде передньопривідним. Базова версія ID Polo буде оснащена літій-залізофосфатним акумуляторним блоком корисною ємністю 37 кВт-годин і переднім електромотором потужністю 114 сил. Той же акумулятор буде також доступний із трохи потужнішим електромотором на 181 силу. Однак, незалежно від силового агрегату, Volkswagen заявляє, що ці дві версії зможуть проїхати до 300 км за циклом WLTP. Акумулятор може приймати до 11 кВт від звичайної мережі та до 90 кВт від швидкого зарядного пристрою постійного струму. За даними компанії, для зарядки з 10 до 80% на швидкій станції знадобиться приблизно 27 хвилин.
Плюс будуть дві інші версії, включаючи спортивний GTI. Вони отримують батарею на 52 кВт-години з нікель-марганець-кобальтовими осередками і мотор на 208 сил, а GTI – на 222 сили. Запас ходу тут вже заявлено до 450 км, а зарядка від швидкої станції займе 23 хвилини. Акумуляторні батареї власної розробки Volkswagen мають конструкцію осередок-блок, яка об'єднує осередки безпосередньо в батарейний блок, знижуючи ціну та вагу, при цьому збільшуючи щільність енергії приблизно на 10%. Німецький автовиробник обіцяє, що його новий електричний хетчбек буде оснащений технологіями, які зазвичай ставлять лише на більші машини. Однією з них буде адаптивний круїз-контроль нового покоління з автоматичною зміною смуги руху, а ще вперше з системою розпізнавання світлофорів та знаку «Стоп». Окрім того, у компактного електромобіля з'явиться камера з оглядом на 360 градусів і розумний помічник паркування з функцією пам'яті. Електромобіль ID Polo майже повторює габарити бензинового Polo. Довжина – 4053 мм, ширина – 1816, висота – 1530, а колісна база – 2600 мм. Але завдяки компактним силовим модулям усередині салон став просторішим. Особливо це буде помітно ззаду. Пасажирам додали довжини, трохи більше ширини і висоти стелі. Багажник теж підріс. Тепер він вміщує 435 літрів замість 350 у звичайного Polo. А якщо скласти задні сидіння, простір зростає до 1243 літрів, на 118 літрів більше, ніж у класичної моделі. Хоча інтер'єр новинки поки що залишився за кадром, можна зробити певні припущення, адже автомобіль є продовженням концепту ID to All. Судячи з усього, салон буде мінімалістичним, але в той же час дуже якісним, як це і заведено у німецького автопрому. Відомо, що усередині новинки з'явиться 12- і 9-дюймовий дисплей мультимедіа та 10- і 9-дюймова цифрова панель приладів, а також класичні кнопки для регулювання клімату та гучності. Повноцінний показ салону призначено на січень, а фінальний дизайн обіцяють показати ближче до ринкового дебюту наприкінці весни 2026 року. На момент виходу ID Polo стане найдоступнішим електрокаром бренду і випускатиметься паралельно із бензиновою версією. У результаті ID Polo – це компактний електромобіль, який обіцяє гарний простір усередині та покращену їздову динаміку. І, що цікаво, це перша модель у сімействі ID, яка отримала знайоме та улюблене багатьма ім'я Polo. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.